Міжнародна організація з міграції, яка є структурним підрозділом ООН, зацікавилася прикордонними регіонами України, серед яких Івано-Франківщина, Волинь та Закарпаття. Було проведено дослідження, за результатами якого виявилося, що найбільший міграційний відтік відбувається саме в цих трьох областях. Аби зменшити виїзд українців за кордон, у малих громадах почали реалізовувати проєкт під назвою «Долучайся, взаємодій, створюй! Молодь за розвиток згуртованих і сталих громад». Тому через цей проєкт, що ми зараз реалізуємо разом із посольством Великої Британії в Україні, намагаємося дозволити молоді переосмислити свою роль у громадах, переосмислити, що можна взагалі робити в власній громаді, так? Щоб, можливо, залишити цей потенціал креативної молоді саме у громаді, щоб вона не від'їжджала далеко. І, власне, акцент робиться на те, щоб привернути увагу до природоохоронних проблем. Залучені у проєкті в Закарпатській області таких 6 громад, серед яких молодіжна команда у Сваляві, Великобичківська, Кам'янська, Батівська. Одним із шляхів вивчення екологічних проблем, передбачених проєктом, є навчання місцевих керувати дроном. Зараз відбувається навчання пілотування на дронах, щоб молодь могла моніторити, що відбувається в середовищі, наприклад, стан річок, стан лісів, ще там що-небудь. Основна ідея – це моніторинг екології, тобто дуже багато проблеми стихійні звалища, і громади будуть намагатись слідкувати, щоб ніхто там не викидав сміття. Хтось позиціонує себе як туризм, для туризму, у когось є сторінки Facebook, Instagram, показувати, які класні у них краєвиди, щоб люди їхали, знали, куди їхати, куди відпочивати. Окрім цього, даним проєктом передбачено співпрацю молоді з фахівцями ДСНС та відкриття екологічно-мистецького парку. Цей парк буде відкритий в одному із сіл Батівської ТГ, а там будуть навчатися всі бажаючі, не тільки молодь, а будь-хто будуть навчатися азам екології, тобто будемо підвищувати екологічну культуру нашого населення. Пані Анжеліка додає, ініціативна молодіжна команда Батівської ТГ навчатиме дітей у садочках і школах правильно сортувати сміття і пояснюватиме, для чого це потрібно, аби робити населення екологічно свідомим з перших років життя.